Студенти-соціологи зібралися задовго до початку конференції, адже на цю зустріч мають багато сподівань. Сьогодні ми прийшли сюди за новими знаннями, оскільки ця зустріч є дуже важливою для нас. Дуже багато чекаємо від цієї зустрічі. Приїжджає дуже відомий чоловік. Може, хтось навіть мечтав з ним побачитися, а тепер кого-то сьогодні мечта і осуществиться. Іменитий учасник конференції, заступник директора Інституту соціології Національної академії наук Євген Головаха переконаний, у стосунках людини і природи потрібен новий формат. Завдання сучасної соціології – це сформувати нову свідомість. І насамперед свідомість, яка могла б гармонійно поєднувати інтереси людини, як особистості, як індивіда, інтереси суспільства, з його промисловістю, з його економікою, і інтереси природи, яку можна просто знищити так, щоб потім не буде існувати ні людина, ні суспільство. В сучасному світі однією з основних сфер впливу на формування свідомості є інтернет. Цій темі присвятили окрему доповідь на конференції. Мой доклад называется «Интернет как отражение коллективного безумия и абсурда». То есть я рассматриваю, как интернет-пространство воздействует на личность, на общество, что мы можем найти в интернете, какие там происходят процессы. Ректор університету Ярослав Шрамко вважає дуже важливим залучати студентів до наукових досліджень, зокрема в галузі взаємодії сучасного інформаційного суспільства і природи. Проблеми і питання взаємодії природного середовища, екологічної складової з впливом сучасного суспільства, інформаційного суспільства, соціуму, воно є важливим і таким, що потребує уваги як суспільства в цілому, так і науковців щодо дослідження наукового підґрунтя останніх тенденцій, новітніх тенденцій, в яких розвиваються процеси в цій сфері. З кожним роком актуальність теми зростає. Організатори конференції налаштовані на продовження досліджень в цій сфері. Ми сподіваємося, що дослідження, які ми проводимо в цій галузі, все ж таки підуть на користь комусь, да, і дійсно ми зможемо давати поради, як зберігати навколишнє середовище. Олена Мухіна, Олег Каплій. Цей день.